Перед початком пленарного засідання сьогодні, в День місцевого самоврядування, голова обласної ради Віолетта Лабазюк нагороджує подякою облради депутатів, які вступили до лав Збройних сил України та займаються волонтерською діяльністю після повномасштабного вторгнення Росії. Далі на пленарне засідання реєструються 36 депутатів із 64. Сесія оголошується відкритою. Перше питання порядку денного – звіт голови обласної ради, який триває близько 15 хвилин. Сьогодні Хмельницька обласна рада орієнтована, звичайно, і під час нашого робочого року ми засідали 6 разів під час 6 пленарних засідань. Абсолютно безперебійно працювали наші постійні комісії, розглядали усі питання, які були сформовані згідно порядку денного. Майже 1800 звернень було розглянуто апаратом обласної ради і більше 1,5 мільйона гривень виділено фінансові ресурси на потребу людей, які тої певної категорії, які цього потребують. Цьогоріч депутати питання до звіту голові обласної ради не ставлять. За голосує 35 депутатів. Сама Віолетта Лабазюк каже, не голосує свідомо. Голова громадської організації «Хмельницька ініціатива» Олег Черненко говорить, звіт голови заздалегідь опублікований на сайті облради, в нього зауважень не викликав. Звіт змістовний, структурований. В принципі, можна з цього звіту можна побачити, чим займалась рада, чим займалась голова ради. Відповідно, там все розбито по комісіях, тому можна, кого цікавить якась певна комісія, можна теж подивитися. Ну, крім якихось якісних показників, є кількісні показники, скільки там проєктів рішень було розроблено в тій чи іншій сфері, тобто можна знову ж таки все проаналізувати. Далі депутати переходять до розгляду низки запитань, що стосуються господарської діяльності та, власне, звернень обласної ради. Одне з них – звернення до президента, уряду та парламенту стосовно зняття з обліку музейних пам'яток комуністичних символів, пропонує депутат від команди Симчишина Юрій Смаль. За його словами, це звернення запропонували після демонтажу пам'ятника Островському в Шепетівці, який обласна рада від червня не могла здійснити через затяжну процедуру Міністерства культури на зняття його з обліку. Звернення йдеться про тих виявлених 200 пам'яток, які мають тотожне відношення чи пряме навіть відношення до московського комуняцького панування на теренах області, ну і України в цілому. За звернення голосує 35 депутатів, один не голосував. Після завершення розгляду 27 питань порядку денного перед депутатами виступає директор обласного департаменту фінансів Сергій Пенюшкевич. Інформує про виконання бюджету Хмельницької області на 2022 рік, оскільки повноваження під час воєнного стану делегуються військовій адміністрації. За його словами, доходи та видатки бюджету становлять 1,5 мільярда гривень, що на 38% більше, ніж у минулому році. Розповідає, на що витратили кошти. На утримання мережі бюджетних установ, на сприяння військовому командуванню та тероборони та на виконання найнеобхідніших питань, які стосуються утримання мережі. За словами голови обласної ради Віолетти Лабазюк, ця запланована чергова сесія є останньою в 2022 році. Більше без нагальних потреб депутати не збиратимуться. Діана Колесник, Іван Мовчан, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.